На сьогодні фонд гарантування вкладів фізичних осіб робить все можливе для забезпечення повернення збитків, нанесених кредиторам банків. Для найбільш ефективного процесу фонд розпочав два конкурси по залученню професійних консультантів, які зможуть довести позицію кредиторів та банків в міжнародних юрисдикціях та відшкодувати ті збитки, які нанесені пов'язаними особами. Фондом були вибрані банки, в яких кредитори отримали найбільші збитки. Це банк «Дельта» – 36,6 мільярдів гривень та фінансовий кредит – 26,6 мільярдів гривень. Основна мета – залучення висококваліфікованих спеціалістів з напрямку пошуку активів, аудиторів, адвокатів, за допомогою яких фонд та кредитори досягнуть максимального ефекту щодо повернення збитків. Конкурсна документація розміщена на сайті фонду, з якого можна ознайомитись та підготувати пакет документів. В кожному банку відкрита кімната даних, в якій можна ознайомитись з первинними документами для підготовки своєї пропозиції. І фонд очікує пропозиції від потенційних учасників по банку «Дельта» до 10-12 поточного року та по фінансовий кредит до 18-12-19 року.